І насамкінець у фактах погода. Надвечір у столиці прогнозують сильну ожеледицю та сильні пориви вітру. Оголошено перший рівень небезпеки. За прогнозом синоптиків, ввечері температура різко знизиться із плюс 4 до мінус 3, а вночі будуть всі 9 нижче нуля. У Київавтодорі запевнили, дорожники вже готуються, оброблятимуть дороги і тротуари протиожеледними засобами. Така ж ситуація буде і в північних областях, там похолодають до мінус 12, тож водіїв закликають бути обачними на дорозі і дотримуватись швидкісного режиму і дистанції. Шквальний вітер до 15-20 метрів за секунду прогнозують сьогодні в Західних, Житомирській та Вінницькій областях.